Drogi bracia w świeczeństwie, drogi bracia i siostry, słowo Boga do nas dzisiaj, te, jakie my szczojno poczuli, to zawsze najważniejsze, co Bóg mówi do nas, na te, co przeżywamy, na tę konkretną sytuację. Papa Benedykt lubił używać takie porównania z guziką, co ważne, jak zastibnuty pierwszy guzik i jaki to guzik. Rozumiemy dużo dobrze, jak co pierwszy nieprawidłno, wszystko będzie krywo. I dzisiejsze Boże Słowo jakimś czynom chce nam dopomóc ty, підтримати нас в наших рішеннях, відновити це рішення, щоб Бог був першим. І ці слова, які ми повторювали, «Я Господь Бог твій, слухай же мій голос». «Я Господь Бог твій, слухай же мій голос». І Євангелія, де два рази спочатку Господь говорить ці найважливішу частину доктрини, щоб слухати Бога, що Бог єдиний, що любитимеш Господа Бога свого. І потім ще книжник повторює, і ми запрошені також, щоб для себе підтвердити, так, це є правда, я так хочу, я розумію, що тільки якщо Бог перший, якщо тільки зустрічі з Богом, є шанс на щось добре і в моєму житті, і в Україні, і в церкві, так як ми бачили мільйони разів, можна сказати, в історії церкви, що це відновлення завжди народжувалося з зустрічі з Богом. Тому що ситуація людини є те, що ми знаємо завдяки Божого об'явлення, що є в нас цей первородний гріх. І ми потребуємо Спасителя. І тим Спасителем є Ісус Христос, якого Бог послав, який є Богом, який війшов в наше життя. І це слово сьогоднішня Євангелія також, як задумаємося так трошки більше, думаю, що можемо, варто якби здивуватися тим. Бо може бути перше прийняття цього слова як обов'язок. Треба слухати Бога, любити Бога. Але це є щось неймовірне. Як це можливе, що я, людина, можу любити Бога, що я покликаний до чогось так величезного, до відносин з самим Богом, Творцем усього, до відносин, до відповіді любові Богові, який об'явився в Ісусі Христі. Це розп'ята любов. Я також можу любити не тільки любити своїх рідних, свою, може, комп'ютер, свої плани, свої різні речі, самого себе, але я можу любити Бога, самого Бога, і мати особисті відносини з Богом, і все в мені є, якби для Нього щось так велике. І ми покликані до цього служіння. Кожна людина на це чекає. На це, бо це є щастя. Не можна інакше бути щасливим, як тільки любити Бога усім серцем, усім своїм розумом. Я в останньому часі люблю такий приклад давати. Ці парамедик Тайра, жінка в Маріуполі, потім в Полоні. Потім дала дуже цікаве інтерв'ю.
Говорила також про Бога і найщасливіші моменти в своєму житті. І це тоді, коли вдалося з цього пекла, ризикуючи своїм життям, витягнути якогось хлопця, півмертвого, і його завести в безпечне місце. І цей момент, коли це вдалося, тоді, так мені здається, jak było to słowo niedawno, ani jedna jota, ani jedna riska w zakonie nie będzie pomijać się. To jest zakon w nas, ta zakon lubowi, stworzeni my do lubowi. I w tym moment ona lubiła, pełnością, dawała sobie. I to jest życie. I Bóg nas poklikał do tego służenia, pięknego służenia, jakie jest także służeniem odkupienia, odnowienia. Tu dzisiaj w pierwszym czytaniu prorok Hoszea mówi o tej dramie Izraela i to jest także nasza drama. To jest grzech, poczucie winy, ta bezzakonność, co z tym zrobić. Pamiętam takiego misjonera z Ameryki, on był багато років тому він сказав, що люди в бившому Радянському Союзі не знають, що робити з почуттям вини. Вони залежні, чи ти віруєш, чи не віруєш, якщо зраджуєш, якщо вбиваєш, якщо брешеш, то якось це тебе мучить. Ти несвідомий. По-різному реагує людина, і агресію, і алкохол, тепер депресія, різні речі. Ну це є в людині. І ось ми маємо цю місію, що знаємо, що робити з почуттям вини. Що є пробачення гріхів. Що ми несемо пробачення гріхів. І здається, що ця місія, щоб нести це пробачення гріхів, вона більш і більш актуальна, тому що і зараз в час цієї війни, в час цих екстремальних ситуацій, ні один має до кори сумління, чи він правильно, чи неправильно, чи може треба було інакше. То пам'ятаю, що мій хорвати говорили, як розмовляли, просив допомогу, що всі ці терапії професійні, психологічні, необхідні. Ну, не вистачають, не вистачають. Без пробачення нема звільнення, нема миру. І це і наше. Брати, сестри, що ми маємо нести це пробачення і також не боятися доторкати цієї теми гріха. Недавно прочитав там в Кам'янці Подільському така вистава, і там частина проповіді, яку сказав якийсь там проповідник після падіння Кам'янця Подільського. Він такі дуже міцні слова вжив. Ми так якби не говоримо так, не думаємо, але якась думка в цьому також є глибока, що він говорив, якщо хтось має смертельний гріх, нехай рахує себе відповідальним за падіння Кам'янця Подільського. Цей глибокий зв'язок між нашою поведінкою, нашими гріхами і тим, що відбувається. І це заклик, що це Боже Слово сьогодні, щоб заохочує нас бачити глибоко. Хто мудрий, нехай розуміє, де на майбутнє наше, де наше dla majbutnie Ukrainy, majbutnie cerkwi, no same w naszym nawerneniu. I jeszcze może taki jeden, może dwa przykłady, maleńki przykład, jaki mają może być podtrzymką w tej wierności, bo doświadczujemy, że nie tylko jest ta wojna, jaka chce zniszczyć nasze istnienie, ale jest także ta kulturowa wojna i ona także i w nas, w cerkwi. Щоб бути вірними цій землетрус у Турції. Може, хтось з вас читав також, що
Одне місто, яке було в цій зоні сейсмічної, не постраждало майже, взагалі не постраждало. Жодних руйнувань, там мінімальні. І чому? Тому що мер міста не дозволяв на незаконне будівництво. Тому що це коштує будувати краще в сейсмічних зонах, відповідно. Він не дозволяв. Ми зрозуміло, не можемо нікого змусити триматися Божих законів, але бути вірними в тому, що, є, ну, що Бог нам доручив. І другий, може, приклад, який також, ну, мене особисто якось також доторкає. Відносно того, що молодь наша часто якби бачить, має свою боротьбу, що може наша пропозиція моральна, особливо моральна пропозиція відносно переживання любові, тілесності і взагалі того, ким є людина, не є якби сучасна, не є сучасна. І це також нас якось, ну, може також нас атакувати ці думки. І це слова великого Ейнштейна, це відносно Всесвіту, матерії, що він, дивлячись на цю раціональність, як проникнутий Всесвіт, матерія, говорив, що якщо якийсь вчений пропонує якусь теорію, яка, ну, хоче пояснити порядок, закони в цьому Всесвіті, в матеріальному Всесвіті, і ця теорія не здається абсурдальною, напевно не є правдивою. Як не здається абсурдальною, напевно не є правдивою. Так перебільшує ця мудрість, раціональність, яка є в Всесвіті, перебільшує людську уяву і раціональність. І думаю, що можна це віднести також до нашої пропозиції, яку ми даємо для сучасного світу, цей Христос розп'ятий, ця любов, Бог, який став людиною, то, що тут є Євхаристія, та близькість Бога, щось неймовірне. На когось може здаватися, ну яка це відповідь? На війну, на страждання, на все, що відбувається. Саме, ну, пам'ятаю, колись в Туркменістані один студент з ісламу почав кричати на нас, коли ми говорили про це АБВ, таке, про хрест. І почав кричати, як ви можете говорити, що Бог страждав на хресті? Як ви можете такі речі говорити? Ну, він, можна сказати, прав. Ну, це правда. Це правда. І ця любов хоче раз також огорнути сьогодні. Амінь.